Нарешті слухайте мене, а мені... Під назвою «Добра їжа» першою в Німеччині почала продавати продукти, термін придатності яких уже сплив. На прилавку підгнилі овочі, перестиглі фрукти, старе масло та сухий хліб. Власниця, екологічна активістка Ніколь Класкі, запевняє, викидати харчі на смітник щонайменше нерозумно. 20 мільйонів тонн продовольчих товарів у Німеччині щороку опиняються на смітнику, бо вони не відповідають комерційним стандартам чи мінімальній даті зберігання. Крам розлітається, наче гарячі пиріжки. Хтось не любить зелені банани, натомість хоче їсти з тим. Доню! Це тато! Джинси! Привіт! Я Антон. Радуся, я нікому не довіряю нашого сина. Ну да. Есть такое. Так как мы